Друзі, всім привіт! З вами Любомир Борода. Перед тим, як почати тему нашого сьогоднішнього ролику, хочу розповісти вам за ось такий чайок. Це чай Шупуер, називається «Джазовий гриб», виробництво «Чайні п'яниці». Що саме цікаве в цьому чаї? Ось, дивіться. 100 гривень з кожного блінця іде на потреби ЗСУ. Це дуже гарна ініціатива, котру я всіляко підтримую і пропоную вам купувати цей чай, тому що це дуже якісний, гарний, смачний Шупуер, Менхай. Ось, можете чаю попити і таким чином задонатити на ЗСУ. І ще хочу сказати, що на моєму каналі є функція спонсорства, тобто ви можете стати спонсором мого каналу і отримувати, ну, всілякі якісь там бонуси, які надає платформа YouTube. Для мене це буде, ну, дуже гарна підтримка, для вас, ну, це якийсь прикол. А ще по темі нашого сьогоднішнього випуску, це тема така дуже щепетильна, вона така дуже спорна, і багато хто щось пише про це там в фейсбуках, інстаграмах і всіляких там майданчиках, соцмережах. Ось, це волонтерство. Як ви розумієте, волонтерство, ну, видів волонтерства є дуже багато. Ось, і я б не став записувати цей ролик, якщо б, ну, мені на очі не потрапила одна дуже цікава така історія від одної волонтерки, яка, ну, так категорично, я зараз виведу це на екран, категорично каже про те, що вся волонтерська допомога має бути тільки під запити і тільки по акту прийому передачі. Проскочила така фраза, що якщо не можуть військові підписати акт, значить, їм допомога не потрібна. Це має бути, це в принципі норм, але все дуже залежить від того, чим ви займаєтесь і якою допомогою ви займаєтесь, і який шлях по волонтерському напрямку ви для себе обрали. Якщо взяти само поняття волонтер, це доброволець. Тобто доброволець, який вирішив, що він бажає підтримувати військових, підтримувати цивільних, підтримувати там ще щось, когось на добровольних основах. Тобто сам, як знаєте, там, типу, я пішов, щось купив і комусь щось подарував. Ось, чому є такий рух волонтерства? Тому що, ну, це велика війна, і держава, ну, як я розумію, ну, не встигає справлятися зі всім тим, що сталося і що навалилося. Тому держава в повній мірі, в повному обсягу не може надати те тактичне, там, медичне і інше різне обладнання для військових, котре потрібно. Тобто держава це дає, але дає, ну, мабуть, не той якості і не в той кількості, яка дійсно потрібна для гарної праці, для якісної праці військових. Тому, що всі ми знаємо, що, наприклад, там тактичне спорядження якихось там америкосів, ну, краще, ніж, наприклад, там українське виробництво. Але і українське виробництво зараз вже підтягується і підтягується до гарної якості, але там теж, ну, вартість буває дуже така кусуча. Тобто це я про що хочу сказати. Коли військові звертаються до вас за допомогою, значить, їм це потрібно, і значить, в них цього немає. І ми не можемо казати, що потрібно працювати тільки так, а ніяк інакше. Тому що якщо ми, ну, розглянемо, ну,
прилад з підписанням актів, це ну, норм, це для того, щоб ну, чогось пішло не туди, ну, щоб хтось щось там, наприклад, не вкрав. Там, да? Ну, це добре, але бувають такі випадки, що ну, бійцям дуже потрібно, да? А, наприклад, штаб, він може дати цей запит, але він його ну, поставить на облік і запхає кудись там на склад для того, щоб він змог потім відзвітувати, що те, що йому надали, воно в нього є. Бувають такі випадки, що хлопці щось також питають, є запит. Цей запит відпрацьовується волонтерами, це приходить на частину, але потрапляє не цим хлопцям, котрим це було потрібно, а якимось іншим хлопцям. Тобто, ще якщо ми звернемося до ну, самого поняття, да, волонтерства, тобто це, ну, якась, виходить, що добровольна підтримка військових перетворяється в якусь ще одну, ну, цепочку в системі. Тобто, ну, в державі і там в військовому керівництві там вже, ну, налагоджена своя система, котра також потребує якихось там реформ, якогось там розвідку там, і прочого. Якщо б ну, там все було дуже гарно налагоджено, то і волонтерам ну, можна було б нічого не робити. От, а якщо волонтери ну, з'явилися для того, щоб допомогти, значить там ну, не все так якісно. Ось. І ну, якось там становитися волонтером для того, щоб зробити ще одну таку цепочку в системі. Тобто там і так ну, дуже складно да, для того, щоб щось знайти. А ви стаєте ну, типу, такими ж, ну, таким же важким шляхом для того, щоб щось отримати. Ось, я не кажу, що це якась там дурня, це ну, норм практика, так багато хто роблять, так багато роблять там громадські об'єднання, там якісь там фундації благодійні, тому що так, ну в них це юридичні рахунки, вони щось там закуповують і передають, і їм потім ну, потрібно якось відзвітувати то, що вони це не вкрали там і так саме. Але якщо всі будуть працювати, ну, таким чином, то багато якихось потреб військових воно просто не будуть відпрацьовані. Тому що ну, ну, не завжди можна придбати на юридичні рахунки за юридичні гроші те, що ну, треба придбати. Ось, не завжди там можна це відпрацювати дуже швидко. Ось, і тому такий, наприклад, напрямок, такий, знаєте, неформальний, як, наприклад, працюємо ми, він таке ж, ну, також має бути. Тому що, коли, наприклад, ну, до мене звертаються хлопці і кажуть, що їм це потрібно, я знаю цих хлопців, і я розумію, що їм це потрібно ну, не завтра, а ще навчора. От. І якщо я ну, почну якусь запускати машину для того, щоб там, десь хтось там, написав запит, потім поставили якусь печать, потім цей документ я отримав по новій пошті, потім я, основуючись на цьому документі, почав збирати гроші, потім на придбані гроші я придбав те, що їм потрібно, а дуже часто буває таке, що придбати там, ну, приходити десь за кордоном, привезти, потім передати. Ну, це, знаєте, коли я відпрацюю цей запит, хлопцев вже може не бути. Ось. А інший шлях, я просто збираю гроші, пишу, є люди, які мені довіряють, вони переводять ці гроші там, не на якусь банку, котру я створюю. Я, поки збирається банка, вже намагаюся знайти десь ці гроші, десь беру там їх в борг, от, вже купую те, що хлопцям потрібно. І це вже їде до хлопців, поки я ще збираю банку. І тобто, коли ми закриваємо збір, та штука, яка дуже потрібна хлопцям, напередку, і це вже працює. Ось. І чому така діяльність, наприклад, може бути якимось днищем, як от, написала ця дівчинка, чи там
хлопці, які не зможуть підписати мені те, що вони це отримали, вони не потребують допомоги. Ну, так не, ну, не може так бути. Є різні шляхи, є різні випадки, і тому ну, я рахую так, що зі своєї колокольні ну, не треба писати і, ну, і пропонувати іншим те, що ти рахуєш, що ось так тільки можна. Можна по-разному. Тому що, ну, хто такий волонтер? Ну, яка справа волонтера? Волонтер має допомогти військовому вбивати ворога. І має допомогти військовому не загинути, а ну, і вижити. Тому, що потрібно, да? Це там дрони, це якась зброя, це системи захисту, це якесь тактичне обладнання, це, блядь, спальні мішки, це хімічні грілки, це горілки, це генератори. Тобто те, що допомагає жити, працювати, не вмерти і якісно вбивати ворога. І військовий, він має бути впевнений в тому, що йому ну, не потрібно якось хвилюватися за те, що в нього чогось немає. Якщо він буде думати про те, що у нього там дуже якийсь там слабкий захист, що йому там, ну, він мокрий, да, там, йому негде відпочити, в нього, блядь, нічого немає, як він буде вбивати ворога і як він буде морально налаштований на те, що, ну, де буде в нього там якась мотивація, оптимізм. Коли військовий ну, бачить, що в нього є надійний тил, котрий йому завжди допомагає, котрий спілкується ну, о том, щоб в нього все було, тоді мотивація інша. Якщо ви, ну, типу, комусь там не довіряєте, але там ну, не розумієте, як корисно буде допомогти, поспілкуйтеся з цими, хто їздить на фронт, хто постійно на зв'язку з військовими. І, бля, ну, в країні війна. І якщо ви в цій країні ну, живете, то, блін, так і інакше у вас в вашому колу є військові. І, ну, поспілкуйтесь з ним, поспілкуйтеся там з друзями. І, ну, ви будете бачити якусь картину, як зараз, наприклад, там, де ці хлопці, котрих ви знаєте, що в них є, чого в них немає, і чим ви можете їм допомогти, якусь потребу ви зможете закрити. Якщо у вас ну, не вистачає якогось там власного ресурсу, ви можете підключати друзів. Якщо ви не можете ну, типу, щось організовувати, ви можете донатити в якісь ну, великі волонтерські кампанії, да, в якісь фонди, там, якісь там «Повернись живим», там, фонд «Притули», «Юнайтед-24». Тобто ці фонди, вони працюють, вони ну, багато чого роблять і закривають. Якщо ви ну, не бажаєте розмазувати от так от свої там, 100 гривень на якийсь там фонд «Повернись живим» і розумієте, що ну, ця допомога там якась крапля, і ви ну, не можете побачити, чим конкретно ви допомогли, ну, працюйте з якимись невеличкими волонтерськими рухами або з людьми, яким ви довіряєте. Ви бачите, що ці люди постійно рухаються в волонтерському напрямку, вони постійно щось ну, їздять на фронт, вони постійно щось пишуть, вони звітують, вони постійно кажуть, що хлопцям, ну, наприклад, зараз потрібно. Тому що ну, якомусь United24, да, де, наприклад, там безпілотники, там дрони, в них рахунок йде там, блін, ну, на сотні, на тисячі там, цих пташок. Да? А є, ну, наприклад, такі волонтери, котрі там на цю пташку можуть збирати на там, 2-3 тижні, але та пташка поїде туди, ну, де дійсно піздець, як потрібно, але ну, інакше вони не можуть десь її знайти. Так теж буває. Ну, є купа підрозділів, ну, котрі не можуть, наприклад, там, достучатися до якогось величезного фонду. Є просто якісь там бійці після поранення,
після там, коли залишають поле бою, коли по ним працює арта, вони не можуть щось забрати з собою, але коли він там буде забирати якийсь там спальник, котрий йому там видали держава, там ще щось, то він може, ну, там загинути. Ось, і тому, ну, якось, ну, це треба розуміти і розуміти для себе, зрозуміти для себе, що, ну, можу я цим допомогти, цим хлопцям, чи ні? От, наприклад, на спальниках, да, ну, є такі, ну, я дуже багато спілкуюся з військовими, і, ну, є таке, що спальники є, спальники дає, ну, там, держава дає ЗСУ, і вони там, ну, і теплим можуть бути там, і все. Але коли їх віддають, ну, дають, і кажуть, що потім віддадіть, ну, назад. Ось. І коли в тебе є, ну, така галочка, що тобі потрібно потім за нього там звітувати, да, там, здати його під на якийсь склад під запис, то, ну, ти не будеш його навіть з собою брати. Тому що, ну, навіщо тобі ще один лишній геморрой? І так не тільки, ну, не тільки зі спальниками. Я не можу сказати, що так везде, але, ну, такі випадки є. І я, ну, чому я не можу дати йому спальник? Я купую цей спальник і відправлю хлопцям. І я розумію, що якщо буде якийсь піздарез, хлопці будуть відходити, вони не будуть забирати ці спальники. Це як розходник. І потім, коли вони будуть вставати на нову позицію, їм також буде потреба, ну, потрібен спальник. Але, ну, і якщо так розуміти, то, ну, хтось так може подумати, там, типу, ніхуя собі там... Я там 2-3 тисячі віддав за спальник, а він його кинув. Але що таке, ну, там 2-3 тисячі для того, щоб хлопчина прибував на фронті, ну, більш-менш якось, ну, комфортно. Комфортно, хай він там пробуде в цьому спальнику там 2 доби чи 1 добу, але він протримається ці 2 доби в комфортних умовах. От, і, ну, це того варте. Це я все для того, що вся допомога має бути. Хто як допомагає, це вже його, ну, власне рішення. Як воно буде потім? Ну, це, наприклад, от ці акти, там, це все зрозуміло. Тому що, коли ти створюєш ГО, тобі потім потрібно буде відзвітувати від податкової, якщо буде якась там провірка. Але, ну, якщо ми подивимось на хлопців, котрі працюють на передку, я не думаю, що вони от в цей час думають про те, що колись можуть бути якісь перевірки, і як ми будемо про це там якось там відзвітувати, там ще щось. Тому що, ну, завтра може не бути. І ми, ну, живемо в військовий час, і це війна. І що буде потім, то буде потім. Ну, це, ну, моя власна думка. І коли там прийде до мене якась податкова, ну, це зрозуміло, це вже буде якийсь мирний час, і хай вона прийде, і я їй там щось розповім, там покажу, якщо буде потреба якась там, ну, або там якісь там рішення, там ще щось там, ну, хай вони там, я можу якось відповісти за свою діяльність, да? Тому що, ну, я зараз думаю про те, що, ну, що треба зараз, а те, що буде потім, ну, те буде потім. І потім ми якось з цим вже будемо вирішувати, коли ця проблема прийде. Але зараз там, ну, стеліть собі якусь там соломку на те, що, мабуть, колись буде потім, писати про те, що якщо хтось мені не підпише якийсь папір, то я йому не допоможу. Ну, як би я йому не допоможу? Ну, от дивіться, да? Привез я, наприклад, якусь штуку напередок. Віддав хлопцям.
хлопці сказали мені, дуже дякуємо, ви дуже допомогли. Я їм даю цей акт і кажу, хлопці, тільки потрібно підписати. Вони кажуть, ну, обов'язково. Але хлопці, ну, наприклад, зараз, ну, в такому піздеце знаходяться, що їм, ну, ні до штабу, ні до бумажок, ні до чого ще. Мабуть, ця бумажка десь проїбалась. Мабуть, вони не можуть потрапити до штабу. Ну, різні бувають випадки. Мабуть, вони зможуть це підписати. А мабуть, ні. А мабуть, там десь через місяць вони зможуть це зробити. Ось. І ці ж хлопці там через там, 3 дні після цього отримання, або там через тиждень питають, типу, виручайте, братці, тому що там тут сталося так, тут сталося так, в нас немає там генератора, він там потрапив під обстріл, там ще щось, коротше, і ми не можемо, в нас немає ні очей, в нас немає ні зв'язку, в нас немає ні хуя, і, типу, ось така херня. А я їм такі кажу, поки ви мені не підпишете цей акт, допомоги вам не буде. Ну, це ж блядство. Ось, це моя думка. А вам вже обирати, як рухатися. Тобто, якщо ви вирішили для себе, що ви бажаєте допомагати, шляхів допомоги дуже багато. А головне, щоб це, ну, було вашим справжнім рішенням, щоб ви розуміли, для чого ви це робите. Не для того, щоб це робити, ну, знаєте, там, діяльність заради діяльності. Ні, так це не працює. Вам, ну, треба якось зрозуміти, кому ви допомагаєте, для чого ви допомагаєте, і як ваша допомога допомагає тому, кому ви допомагаєте. Якось так. Ще хотів би звернути вашу увагу, як реагувати на запити від незнайомих вам людей. Якщо вам, ну, потрапляють якісь запити, то, ну, намагайтеся пробити у якихось знайомих військових, що це за люди, де вони працюють і дійсно ли їм така допомога потрібна. Якщо у вас немає таких військових, поспілкуйтеся з іншими волонтерами. Якщо у вас немає друзів-волонтерів і немає друзів-військових, ну, значить, може вам, ну, не варто взагалі обробляти такі запити і треба кудись або приєднатися для цих, хто вміє це робити, або задонатити на якийсь фонд, який також вміє цим працювати, ну, це обробляти. А якщо ви, ну, не бажаєте робити ні того, ні того, ні того, то працюйте з цими, кого ви знаєте. Тому що часто поступають такі запити від, ну, наприклад, там, підрозділів, ну, котрі ви, ну, вперше чуєте. І тому, ну, з ними треба спілкуватися. Треба спілкуватися для того, щоб, ну, не потрапити на якийсь розводняк. Тому що, ну, не всі хлопці на передку. От, багато хлопців є і в тилу, багато військових, багато є і в штабах, багато є і в учебках, котрі думають, що волонтерів дуже, дуже багато всілякого є на складах. Ми це там, типу, всім завалені, і чому би нам щось не придбати, ну, на халяву. Таке ж теж трапляється, тому тут, ну, потрібно якось працювати, ну, чітко. От. Що стосовно, наприклад, нас, то, ну, ми волонтеримо, ну, дуже давно, кожен день, і тому, коли, ну, наприклад, мені, ну, до мене потрапляють такі запити, я вже вмію їх відпрацьовувати, тому що, ну, у мене є вже зв'язки, де запитати про той чи той підрозділ, дійсно ли там є така людина, дійсно ли в них, наприклад, та ситуація, котру мені зараз пишуть, і варто ли допомагати. Ну, я, наприклад, вже можу так робити. Ну, скоріш за все, не кожен так може. Тому тут для того, щоб, ну, не попадати на якісь розводники, спілкуйтеся. От. Якщо у вас, ну, немає досвіду такого, да, там, практиці, ну, війна не закінчилася, починайте працювати, починайте, ну, якось розширювати коло
і там своїх знань для надання ось такої підтримки військовим, там можуть там з'їздити на фронт до своїх друзів, поспілкуватися з ним. Дивіться, вам треба спілкуватися з різними військовими. Ти розумієш, де ці військові знаходяться, які бойові завдання вони виконують, ти можеш зрозуміти, чим ти можеш їм допомогти. Ти можеш поспілкуватися і дійсно розуміти, яка допомога якось тобі під силу. От, поки ти не рухаєшся, не спілкуєшся, не їздиш до хлопців, в тебе така дуже розмита картина. І чим більше ви будете читати якісь там публікації от такого плану в Фейсбуці, там ще щось, і створювати своє якось там свою думку, те, що ось тут не треба допомагати, от дрон я не буду купувати, тому що, блядь, його підіб'ють, і все, і типа, це ж така купа грошей, котру там якийсь там не дуже гарний там оператор проїбав, там ще щось, а ось тут Вася сказав, що ми от там от щось відправили, а це вже з'явилося на OLX, і ви створюєте таку думку, що, ну, типу, блін, як не допомагай, а це все буде, ну, якась там шняга. Ні, шняги не буде, якщо ви будете вмикати свій мозок і будете обирати, яким шляхом вам пхати. Ось.